Молитвою за загиблих героїв Небесної Сотні розпочалася у Тернополі акція «Ангели пам'яті». Під час заходу учасники вчепили паперових ангелів біля стели пам'яті на площі героїв Євромайдану. Одна з них – школярка Тетяна Данилюк. Нам потрібно пам'ятати про історію, про наших героїв, адже це насправді дуже важливо, тому я не могла пройти осторонь цієї акції. Долучається до акції голова громадської організації «Воля, перемога та об'єднання України» Світлана Вишневська. Жінка розповіла, що вона родом з Харкова, але через війну другий рік живе у Тернополі. Ці люди, які померли тоді, вони є ангелами-охоронцями наших воїнів, і ми, як переселенці зі Сходу, з Півдня, ми вирішили долучитися до цієї акції. Вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні прийшли представники Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Наш коледж вже п'ятий раз поспіль приймає участь в тихій акції «Ангели пам'яті», тому що це є дуже важливо на сьогоднішній день в сучасній історії України. Пам'ять живе доти, поки ми будемо пам'ятати про наших героїв. Голова громадської організації Асоціації жінок України «Дія Тернопіль» Ольга Шахін каже, акцію організовують п'ятий рік. До цьогорічної долучилися більше сотні людей. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.